Ти їх просто порвала! Я знаю. Здається, їх не зачепило. Твоя черга. Не дивуйся, як не буде оплесків. Після мене буде важко. Я не переймаюсь. Удачі! А вона тобі знадобиться. Прожектор так схожий на місяць. Вона чудова. Гей, хтось випадково вімкнув прожектор. Страшне. Хто б міг таке зробити? Тебе викликали на біс.